Коломийські школярі відвідали Францію. 10 дітей військовослужбовців побували у визначних місцях Парижу, ознайомились з історією та культурою Франції і попрактикувались у спілкуванні французькою. Усі вони – вихованці Коломийського 5-го ліцею. Саме в цьому навчальному закладі вивчають французьку. Своїми враженнями від мандрівки школярі ділились з нашими журналістами. Ейфелева вежа, Діснейленд та собор Парижської Богоматері – це найяскравіші спогади після поїздки до Франції учениці 5-го ліцею Анастасії Флорі. Мені було дуже цікаво, як справді говорять французи, і було дуже цікаво з ними побачитися та поспілкуватися. Мрія дитинства – побувати в Діснейленді здійснилась і в Анастасії Турчанської. Кожен день у Франції був особливим, вони були насичені різними майстер-класами, заходами, екскурсіями. Особисто для мене найбільше сподобалась Ейфелева вежа вечірня і також Діснейленд. Він дуже казковий, і це мені найбільше запам'яталось. Насичена програма і теплий прийом волонтерів, які супроводжували групу українських школярів, подарували незабутні враження від мандрівки, розповідає учениця 5-го ліцею Анастасія Чобанюк. Хотілося б дуже подякувати Ілоні та команді волонтерів за такі чудові, насичені 12 днів. А також подякувати пані Ізабель та пану Бертольдо за те, що нас дуже добродушно прийняли. Насправді, у перші так дні два був дуже сильний мовний бар'єр та було трошечки тяжко розмовляти, але все ж ми справилися. Я вважаю, що це чудово попрактикувати саме розмовну французьку мову. Не лише побачити визначні місця і відчути атмосферу Франції, а й почути, як звучить жива французька мова. Саме для цього і організували поїздку дітей до Парижу. Це перша подорож учнів до Франції, ділиться керівниця 5-го ліцею Оксана Якубовська. Адже лише нещодавно ліцей підписав договір про співпрацю із французькою стороною. Прийнялася європейською культурою, трішечки побули під мирним небом, чули живу французьку мову в оригіналі. Париж відвідали 10 дітей військовослужбовців. Це ті учні, які демонструють високі показники у вивченні французької мови. Їх супроводжувала керівниця 7-ї філії Коломийського 5-го ліцею Галина Ткачук. Вчителька каже, враження від поїздки переповнюють й досі. Ейфелева вежа в день, Ейфелева вежа нічна, яка світиться, підйом на Ейфелеву вежу, Лувр, Версаль, Сена, собор Паризької Богоматері. Тобто всі визначні місця, всі визначні пам'ятки, всі собори, які є гарні, вуличками Парижа просто прогулювалися, смакували круасанами, стежили, як поводять себе французи. Вкрай було приємно, коли ми йдемо і говоримо українською мовою, і чоловік просто йде і каже «Слава Україні». Ну, емоції переповнювали, звичайно, бо все-таки десь приємно, коли тебе бачать, тебе чують і знають, хто ти такий. Знають про Україну. Окрім поїздок та подорожей, в межах міжнародної співпраці Коломийський 5-й ліцей отримав чимало навчальної та художньої літератури французькою мовою. Та найближчим часом готуються втілювати інші проєкти, анонсують у закладі.